У кількох мікрорайонах Мукачева протягом останніх днів не було води. У листі водоканалу нашому телеканалу йдеться. Причина – ремонтні роботи. Усували витоку води на водогоні у районі вулиці Індустріальна. Також у Мукачеві водоканалі повідомляли про те, що вода у кранах зникає через замерзлі труби. З такою проблемою зіштовхнулися і мешканці багатоповерхівки за адресою Сорочча, 108. Головний інженер служби, що займається обслуговуванням багатоквартирних будинків Мукачева, каже, кілька разів виїжджали за цією адресою, аби ліквідувати проблему. У зв'язку з тим, що був такий мороз на 6 число, розірвалася водопровідна труба і була утечка води, так скажемо. У цей час слісар-сантехнік не зміг це зробити, бо тому що треба було туди зварювальника. Зварювальник був зайнятий у той момент. Було багато роботи по інших об'єктах, зокрема по Росвигову. Не встиг зробити він це 7 числа. 8 числа це все було зроблено. Водопостачання було відновлено повністю. Підтверджує сказане і пані Олена. Вони ремонтували 6-го, 7-го, вони ходили і варили. Повністю не припиняли водопостачання у цьому будинку. Були лише перебої, каже Мирослав Боднар. Цю інформацію підтверджують і більшість опитаних мешканців будинку. З водопостачанням не було перебоїв у мене особисто, бо я не включаю лише тоді, коли положено. Вчора в обід не було води. А на Різдво? На Різдво було нормально. На Різдво була у вас вода? Караульна була. Щоб так караул, що от просто от людина каже, що нема води. Ну я правду кажу, але я не хочу обманювати. Проте, за словами пана Михайла, води у будинку не було протягом різдвяних свят взагалі. Аварійна служба ІТВ-сервісу каже, не реагувала на їх звернення. Телефонували в ІТВ-сервіс, так як це управляючий займається цим, і сказали, що вибачте, якби аварійна служба не може до вас приїхати в зв'язку з тим, що є інші прориви, тобто інші такі складнощі, і треба зачекати. Ми зачекали один день, це в цілому будинку не було, зачекали другий день. За його словами, лише 8 січня проблему ліквідували. Тож, зі слів пана Михайла, виходить, що більшість опитаних навмисно говорять неправду, або ж води не було виключно в останньому під'їзді. Пролити світло на ситуацію ми хотіли за допомогою начальника водоканалу, але на телефонні дзвінки вона не відповідала. Варто додати, що пан Михайло на вулиці фільмував все, що ми робили на любительську відеокамеру. Відзначимо також, що на одному із інтернет-порталів була опублікована та сама інформація, що озвучив пан Михайло. Все це збіг? Невідомо. Щодо основної проблеми, через яку у людей може зникати вода з кранів у період морозів. Найчастіше така проблема виникає у тих мікрорайонах, де немає цілодобового водопостачання, тож вода встигає замерзати в трубах. А наскільки нам відомо, такого щастя багатьом мешканцям багатоповерхівок ще не бачите, доки у водоканалі не замінять стару систему водопостачання. Попередити проблему можна і утепливши труби. Ми коли вже бачимо, що такі сильні морози, звичайно, прийдеться нам якось теж приймати міри по утепленню цих труб. Інше питання, якби діяла система централізованого постачання гарячої води, проблем із замерзанням труб теж можна було б уникнути. Щастя, кажуть місцеві, не замерзла каналізація. Тож, доки не потепліє, містянам радять набратися терпіння і поставитися із розумінням до проблем із водопровідною мережею.